11 липня миколаївці вшанували пам'ять десантників, які рік тому загинули під обстрілами російсько-терористичних військ в районі населеного пункту Зеленопілля на Луганщині. Зранку біля КПП 79-ї аеромобільної бригади зібрались військовослужбовці, рідні загиблих героїв, представники влади та волонтери. 11 липня 2014 року позиції військових 79-ї 24-ї бригад прикордонної служби під Зеленопіллям були обстріляні градами з боку російського кордону. Землю всипали осколково-фугасні і запальні снаряди. Евакуювати поранених змогли лише через 6 годин після початку обстрілу. Все це відбувалося з нуля, з тої сторони, з Азії. Ми їх називаємо азіатами. Волосами подумайте, хто це такі. Це державний кордон України і Російська Федерація. 4 утра все взорвалося. Ми змогли евакуювати ранених тільки в 9 часов 30 минут, коли земля перестала горіти. До цього моменту ми в огні виносили тіла погибших. За словами Валерія Курича, з того дня по військовим тривалий час продовжували застосовувати системи залпового вогню. Матері і рідні загиблих героїв не змогли стримати сліз. Навіть час не залікує душевну рану матері, син якої не повернувся додому. Тим, хто вижив у тому пеклі, важко говорити, згадуючи увесь той жах і своїх загиблих товаришів. Товариші бачили, коли виходили ракети, говорять, наші стріляють, а потім, коли почало вже падати, по нам, то уже понятно было, что не наши. Ну, это случилось мгновенно и даже не заметил, как оказался под БТРом. После этого всего начали раненых заносить, выносить, технику убирать, потому что некоторая техника горела, и было опасно, что перейдет на другую, а надо было на чем-то еще выполнять задание. Володимир був у Донецькому аеропорті, населеному пункті Червоний Лиман та інших позиціях на сході країни. Сьогодні продовжує службу на території військової частини в Миколаєві. Бійці, які повернулись з АТО, потребують як матеріальної допомоги, так і психологічної підтримки. Кожна сім'я отримала від адміністрації матеріальну підтримку. Сьогодні створена ціла програма в обласному совєті з допомогою адміністрації. Програма підтримки, реабілітації і оздоровлення тих, хто вже сьогодні прийшов і тут вже продовжує службу. Зараз готуємо низку постанов та законопроєктів. Частина з них стосується того, щоб до кінця року все-таки забезпечити максимально велику кількість наших земляків житлом. Відповідно до наших правок прийнято закон України про захист учасників АТО. В частині того, що родини загиблих так само можуть мати право на отримання пільгового житла. Бійці 79-ки, кіборги, як їх називають, вже стали легендарними, бо майже всюди вони на першій лінії вогню. Під Зеленопіллям бригада втратила 9 бійців, 52 були поранені. Втрати були і в інших підрозділів, але точної кількості загиблих невідомо й досі. Багато бійців вважаються зниклими безвісті. За усіма загиблими десантниками було відправлено молебень. Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто не повернувся, та поклали квіти до пам'ятного знаку. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.